Конференція римсько-католицьких єпископів України провела своє 60-те пленарне засідання у Брюховичах коло Львова. Духовну частину зустрічі для єпископів провів кардинал Герхард Мюллер, в якій скерував слово до єпископів України про вірність апостольській традиції, а також наголосив, що єпископи в апостольському наступництві є слугами Христової правди. На запрошення львівського митрополита архієпископа М'ячеслава Мокшицького, колишній префект конгрегації віровчення, кардинал Герхард Мюллер взяв участь також у ювілейній конференції з нагоди 100-ї річниці заснування Польського теологічного товариства у Львові та 10-річчя заснування Римо-католицького теологічного товариства в Україні. Апостольський нунцій в Україні архієпископ Вісвальдас Кульбокас познайомив єпископів із актуальною ситуацією церкви у світі, розповів про співпрацю між Ватиканом та Україною у сфері державних відносин. Під час засідання єпископи посилено молилися за Україну, про перемогу і справедливий мир для нашого народу. Багато часу було присвячено обговоренню актуальної ситуації на українських землях в контексті війни. Ще одним своїм рішенням під час 60-го пленарного засідання конференції Римо-католицького єпископату України єпископи надали статус Всеукраїнської кальварії, санктуарію Господніх страстей та хресній дорозі у Шаргороді. Під час засідання єпископи затвердили нові літургійні книги, зокрема агенду, яка невдовзі вийде друком, а також складові плани розвитку церкви в Україні найближчим часом. Кардинал Герхард Мюллер, який зустрівся з нами єпископами і прибув, щоб взяти участь в симпозію сторіччя польських благословів у Львові. Усіх вас щиро вітаю та дякую за вашу присутність і молитву. Кардинала Герхарда прошу очолити цю Євхаристію за католицьку церкву в Україні, за людей доброї волі та за мир в нашій батьківщині. Ісус промовив до своїх учнів: «Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істинно, бо кажу вам, доки прийде небо і земля, ні одна йота, ні одна риска в законі не перейде, поки все не здійсниться». Fratres ut meum ad questum sacrificium acceptabile fiat ab Deum Patrem omnipotentem. Ut nobis corpus et sanguis fiant Domini nostri Jesu Christi. Qui cum passioni voluntadi et traderetur, ipsum et cum ipso et in ipso, est tibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti. Va pastis nos mentatem.